Заступник глави адміністрації президента України Юрій Костюк розповів, що в адміністрації глави держави ще досі шукають новий офіс для переїзду з Банкової в Києві. Костюк зазначив, нове місце має відповідати основним потребам – це бюджетність та безпека. Він додав, що офіс на Банковій схожий на суміш університету з будинком Пшонки і зі спробою Версаля, але трошки недоробленою і куцою. Разом з тим, тут чималі проблеми з доступом до інтернету через заходи безпеки.